при замащуванні ран і обстеженні ось такі начебто незначні виділення камеді треба розколупувати, порушувати кору. Бачимо, яка рана, начебто невеличке виділення, але тут ось тріщина. І все це потрібно зачистити ось так шпателем, ножем до живого. Ось так це все відбувається. За допомогою можна брати ніж, якщо шпатель не допомагає. Бачимо, як невеличка начебто крапка виділення камеді, а під нею яка величезна рана. І ось це все потрібно вичистити, зачистити до живого. Ось так зрізаючи, не боячись зацепити живу тканину, здираємо всю ось цю кору, яка вже мертва. І все ось це зачищаємо. Ось так. І потім буде у нас все добре. Ось так виглядає вже після зачистки така невеличка, начебто маленька крапка виділення камеді. Тепер ми беремо і нашою чудо-сумішю ось це все замащуємо. І ось такий вигляд чудовий воно має після лікування. І потім буде все добре з нашими персиками. Їм 15 років. Вони перехворіли в минулому році дуже сильно. Бачимо, як вони відновилися. Дуже чудово відновилися. В цьому році вони дали врожай. Тож ми їм подякуємо, підлікуємо. Ось всі сучки, які старі зрізані, теж все замащуємо. Чудо за маскою нашою. Ще багато у нас роботи, так що працюємо.